Воєнний стан торкнувся кожної сфери життя, зокрема і малого бізнесу. Про адаптацію до нових реалій та розвиток нових напрямків роботи розповіли приватні підприємці у сфері туризму та б'юті-індустрії. Якщо порівняти минулий сезон і позаминулий, бо це третій сезон, який ми працювали, то, як кажуть, ми дуже везучі в цьому випадку. Коли ми стартували, з'явилась болячка, цей коронавірус. Тоді ми теоретично, як кажуть, є таке поняття «втрачена вигода», що ми планували отримати там певну кількість туристів, їх не було. Другий рік також продовжувався коронавірус, але завдяки тому, що законодавство дозволяло на відкритому приміщенні, на вулиці приймати людей там з дотриманням дистанції. Не встигли оговтатись від пандемії та ковідних обмежень. Розпочалась війна. Це також повпливало. В основному туристи в нас в цьому році це були закарпатці. З-за кордону практично людей не було. І було трошки ВПО, переселенців, які тут на місці. Напевно, вони також були. Але, кажу, по кількості людей, яку теоретично, беручи до уваги, скільки людей проживає лише в Закарпатті, в Україні, то нам ще дуже далеко до того. Ситуація не дає поки що розігнатися, як кажуть, так, як би ми того хотіли. Відтак підприємці знайшли та почали розвивати свій новий напрямок бізнесу та зайнялись виготовленням косметичної продукції. Це екологічні засоби для догляду за шкірою. Попереджали нас, що важко досить з цим, тому що не всі звикли, що шампунь не має так сильно пінитися, що не має бути такого ефекту, що ти помився і ти тут аж скрипиш. Тому спробували все це поєднати і надалі це вже на відгуки наших користувачів. Виготовили скраб з лавандою та трояндою для обличчя, тонік для зволоження, гель для душу для чоловіків та жінок, креми для рук та інші вироби. Не дивлячись на реалізацію нових ініціатив, підприємці зізнаються, працювати стало важче. Більшість продукції, більшість старої йшло в Україну з-за кордону. Наразі велика проблема старої, дуже велика. Навіть у нас от є сиропи, нам уже третій раз прийшлося змінювати тару, в яку він фасується, тому що нема де придбати. З 14 заводів, склозаводів ми ледве визвонили 3, і лише один з них може зробити те, що нам потрібно. Проблеми також із пластиковими тарами. Тому що вся вона закріплюється до курсу долара. Постійно змінюються, так само і інгредієнти, які входять в косметику, вони всі поставляються сюди з-за кордону. Тому також, можливо, напевно, треба попередити наших клієнтів, що якщо якісь затримки, то ми просимо вибачення, але це, як би кажуть, технічні такі проблеми, на які ми не можемо попливати. Не дивлячись на нові виклики та проблеми, підприємці на досягнутому зупинятися не планують, а активно працюють над новою продукцією. В планах олія для посічених кінчиків, чоловічий та жіночий шампуні, а також олія для масажу.